Вітаю вас, друзі! Осіння пора час збору врожаю. Ось і я буду збирати свій неймовірний врожай балконних томатів. Томатів вродило дуже багато, і вони ще продовжують квітнути і зав'язувати плоди. В мене всього три кущики, але я сподіваюся, що нам вистачить і наїстися томатів, і законсервувати, і вичавити сік. Для збору візьму велику скляну миску. Сподіваюся, врожай поміститься. Подивіться, які величезні, сливкоподібні томати в нас виросли. Шкірка туга, вони смачні, всі однакової форми, великі, пружні, пахучі. Назбиралася майже ціла миска. Рослини міцні, яскраво зелені, здорові. Дадуть іще не один кілограм гарних міцних смачних томатів. Ну, добре, добре, не буду водити вас більше в оману, і давайте подивимось на реальний розмір мого врожаю. Ось такі вони гарні мої помідорки. Але ось це їх реальний розмір. Вони крихітні. Найбільший з томатиків розміром мій нігодь. А ось це мої рослини. І сорт цей називається червона смородина, рослини мали бути 20-30 см швидко стиглі, а плодики мали бути 8-10 грамів вагою. Зараз ми це перевіримо. Ну, по-перше, сама рослина не 20-30 см, а десь вона в мене сантиметрів 70. См. Дійсно багаточисельні, дрібні, сливкоподібної форми плоди, але зараз ми їх зважимо і Десь, я не знаю, скільки в мене там їх вийшло штучок, але десь один плодик в мене важив десь приблизно 2 грами. Ось 33 грами, вага всіх. Ось 2 грами десь іде на один томатик. Їх можна їсти як насіння. І да, дійсно, десь такого розміру в мене на дачі смородина чорна, як ці томатики. Ну, це при гарному догляді. Ось такий в мене балконний врожай. Не смійтеся, маємо, що маємо. І ці смачні. Ось такі гарні. Томати називається червоно-смородина. І особливість цих томатів в тому, що з грона починають рости нові пагони, з самого грона. Ось є гроно, там вже були томати. І з грона пішов, пішов новий пагон, і він теж квітне. І тут теж квітне. І буде продовжити плодоносити. Після третього грона я прищепнула верхівки, бо вони вже там відростають, але я це контролюю. Ось такий в мене 20-сантиметровий. Балконний томатик, який вимахав під метр приблизно. І ось такі величезні, величезні просто сливкоподібні томати. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую вам за підписки, ваші вподобайки. До зустрічі у нових відео. До побачення! Це відео мало юмористично саркастичний характер, не судіть суворо.